Ще раз про особливості зимової риболовлі. 21-річний мешканець Васильівського району вийшов у вільний час трохи порибалити. Збирався відпочити та зловити пару рибин, а довелося рятувати життя людини. Олег Ліпатов і не уявляв, який улов чекає його ввечері. Прийшов, як звичайно, до затоки на Дніпрі між Приморським та Малокатериновкою. Його односельчанин, 70-річний Микола Петрович, рибалив тут ще зранку, тому почав збиратись додому. Але, незважаючи на поради та досвід, обрав коротший шлях з промоїнами та крихким льодом. До середки дійшов і провалився. Провалився, кричав «спасіть, допомогайте». Спасибо, конечно, Олегу, тоже рыбачил со мной вместе, выходил домой, услышал, взял гилку. Но я уже, конечно, минут 15 барахтал. Когда начался клев, но слышу, кто-то кричит, типа, помогите. Когда обратил внимание, дед уже плавал. Я в спешке начал собираться, пока до него добежал, там бежать где-то километр, полтора. Пока добежал, ну, смотрю, дед уже плавает. Бежал, нашел по пути с собою палку. Что не начну переворачиваться, лед ломается, ломается. А потом я начал локтем пробивать до толщи леда. Пробился, начал перекидываться, ну, сил уже теряю. Ну, тут как раз Олежек. Когда вот он схватился, его выдернул, потихоньку на берег вытянул, костер ему помог разжечь. Тим часом до місця події прибули рятувальники 6-го професійного пожежного посту по охороні Степногірська та дружина врятованого. Їх номери встиг набрати Олег, поки біг до діда. Спасателями було прийнято рішення визвати скорую і доправлено пострадавшие непосредственно до пожарного автомобиля. На месте дождались скорую помощь. Медиками был установлен диагноз общее переохлаждение. Пострадавший отказался от госпитализации. На данный момент спасенный находится дома и ничего его здоровью не угрожает. На щастя, Олегові вдалося вчасно добігти до потерпілого. Зараз Микола Петрович знаходиться вдома та його здоров'ю нічого не загрожує.